На Івано-Франківщині хворих на COVID-19 не менше. Там заповнені понад 40% лікарень. Усі місця в реанімаціях Івано-Франківська зайняті. На сьогодні в медзакладах області перебувають понад 500 пацієнтів. Як працюють реаніматологи у Калуші? Дивіться далі. Калузьке відділення інтенсивної терапії не було порожнім від самого початку пандемії коронавірусу. Смертність завжди є. 6 чоловік за минулий місяць тих, що у нас були, не вдалося їх рятувати. Серед хворих на ковід були діти, але останнім часом складні випадки здебільшого в пацієнтів за 70 років. Є у нас хворий, який був довший час на штучній вентиляції легень. Він молодий чоловік, 42 роки, зараз вже вдома. Апарати ШВЛ у лікарні є, але вони застарілі. Працюють понад 10 років. Реаніматологи кажуть, конче потрібні сучасні. Інтенсивна терапія – це така галузь, де постійно йдуть нові технології. Ясно, що будь-який сучасний апарат буде кращий, ніж 10-річний в експлуатації. Ну і для пацієнтів вони зовсім інакше переносять вентиляцію. І очікування не було тривалим. 12 сучасні апарати штучної вентиляції легень отримала і Калузька лікарня. Всі необхідні режими вентиляції, які потрібні для наших хворих, я думаю, що він послужить не один рік. Медики вдячні за всю допомогу, яка їм надається, і зокрема фонду Рената Ахметова за те, що ми будемо мати новий ШВЛ-апарат, який буде потрібний і корисний в наших умовах. Фонд Ріната Ахметова допомагає опорним лікарням всієї країни апаратами штучної вентиляції легень. В рамках допомоги фонду Ріната Ахметова в протидії коронавірусній хворобі, який він здійснює в Україні в цілому, а це 300 мільйонів гривень, які виділив Рінат Ахметов, об'єднавши свої ресурси, ресурси фонду, ресурси футбольного клубу «Шахтар», свого бізнесу. Коронавірус не відступає. Боротьба з коронавірусом вимагає об'єднання всіх зусиль. Протидія коронавірусу – це є системний виклик, який, в принципі, стоїть не тільки перед Україною, а перед всім світом. Від початку пандемії коронавірусу сучасні апарати ШВЛ від фонду Ріната Ахметова отримали державні медзаклади у Львівській, Івано-Франківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Полтавській, Тернопільській, Рівненській, Закарпатській і Харківській областях, а також у Києві. Наталія Луба, Вікторія Чистюхіна, Наталя Фармус, Тарас Іванків. Деталі.